Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, у 2014-2019 роках долучається до нашого етеру. Пане Павло, добрий вечір вам. Вітаю. Я сподіваюся, що колись він буде для нас дійсно добрим. І максимально добрішим. Ну, передусім, от я вже тут сьогодні працюю останні півгодини таким хронометром. 18 хвилин до умовного нападу Білорусі на Україну. Телеграм-канали пишуть таке. Сьогодні ж Лукашенко, власне, був у Москві, спілкувався з Путіним. Сьогодні ми маємо цю провокацію на кордоні з літаками російськими. Ви, власне, яку ймовірність, який відсоток даєте, що справді білоруські війська перейдуть наш північний кордон? 50%. 50. І це буде найбільша помилка в житті Лукашенка як диктатора. Він стільки вже при владі в Білорусі, що ніяк по-іншому не розуміє себе як керівника всієї країни або великого когоспу. Він, на жаль, все більше потрапляє в рабську залежність від Путіна і робить один крок за іншим, який насправді не дає йому можливості вистрибнути за червоні пропорції, які йому будує Путін. Тому ми знаємо, що білоруси не хочуть воювати, ми знаємо, що вони дивляться соціальні мережі, вони не ідіоти, вони знають, що ми боремося за свою землю, за свою країну і за свою націю, але тим не менше я вважаю, що шанс на вступ білоруських військ до війни, чи це сьогодні о 9-й, чи не сьогодні, це вже інша справа. Він, на жаль, залишається достатньо високим. Ну, справді, білоруси, на відміну від росіян, поки що мають доступ до соціальних мереж, бо от у Росії вже в останні дні Інстаграм припиняє свою роботу з російської ж, власне, волі. А якщо дивитися на це, що от зараз водночас, коли там о 9-й має бути ця інвазія, то Макрон і Шольц збираються говорити з Путіним. Власне, про що зараз може йти мова, з якими закликами можуть піти до Путіна? Оскільки на інших каналах я чув, як ви, зокрема, розповідали, що тому ж таки Шольцу Путін там теж історичні лекції читав, і адекватність російського президента дедалі-далі більше стає вже далекою від якоїсь нормальності, реальності. Чи почує він, з чим вони можуть прийти з таким, щоб він якось зреагував, власне, Путін? Заклики до Путіна не діють. Він живе в своєму світі. І це відчули і Шольц, і Макрон. Він і одному, і іншому розповідав по півтори години про своє бачення історії. І наголошував, що для нього Україна – це штучна країна. Історії у нас немає, мови немає. Всього іншого, звісно, теж немає. Для нього це концепція «один народ». І він з цього вже нікуди не з'їде. Він побудував собі міфологію, щиро в неї вірить і намагається надягнути її на голову і в Росії, і всім іншим. Про що можуть говорити Макрон і Шольц? Так це про необхідність почати реальну розмову, реальні переговори. Вони можуть йому говорити, що за два тижні Росія реально не просунулась. Вона, навпаки, застрягла, вона буксує, вона точно не виграла перший раунд. І для того, щоб іти далі, потрібно або піднімати ставки, а це означає більше бомбардувань, більше звірячої жорстокості, більше жертв, а значить і більше санкцій і більш жорстку реакцію Заходу. Або Путін починає реально розмовляти. Чи з нами, чи з посередниками, це можуть бути ті ж самі Шольц і Макрон, або з американцями, оскільки, як в Росії кажуть, вони воюють у нас з хунтою, не нацистами, чим завгодно, або американцями. Ну і щоб зрозуміти, з ким ми воюємо, от Путін каже, що ми штучна країна. Лавров позавчора казав, що насправді Росія начебто не нападала на Україну. Лукашенко сьогодні начебто намагався показувати мапу, на який план, що ми нападаємо на Білорусь. І от цей весь маразм транслюється далі. І у мене враження, що хтось в нього по-справжньому вірить під тиском пропаганди в Росії і Білорусі. Ну а хтось посміхається, але, на жаль, не здатний. Чи не вистачає сміливості цьому сказати ні? В Росії є протести, але тим не менше їх учасники швидко зачищаються. Як ви сказали, там зачищаються і ЗМІ.
Там зараз немає жодної навіть авторитарної країни. Там класична диктатура. Ну, а диктатор ніколи не може дозволити собі бути слабким, виглядати слабким, виглядати неефективним, оскільки диктатура його швидко замінює або сама колапсує. І це створює для нас проблему, оскільки Путін, звісно, поранений, поки що легко поранений після початку війни проти України. Але це робить його, як я вже наголошую, більш небезпечним, здатним на провокації, наприклад, з хімічною зброєю, здатним на більше жорстокості. І тут, звичайно, нам дуже потрібно, щоб Захід був жорстким, не з'їжджав, не починав віляти в своїх санкціях і піднімав ставки. А на нас вони вже розуміють, що можуть покластися, оскільки дійсно я бачу, що на заході захват. Це гра слів, але тим не менше правильна гра слів щодо наших дій. Ну, те, що ми ще чекаємо від Заходу, власне, згадаємо слова президента Зеленського щодо Версаля минулої ночі. Рішення є щодо заявки на вступ в Україну не те, що ми чекаємо. На усе, де литовський гарант. Статус кандидата був програмою максимум, але не вдалося. Макрон же сьогодні вже на слова Зеленського про те, що мало нам було сказано внаслідок Версалю, сказав, що рішення про наш вступ на заявку, власне, є чітким, а Єврошлях чітким для України. Ну, власне, ви як Версаль прийдешньої ночі оцінити його наслідки, і чи справді були такі чіткі сигнали, що свій кандидатський статус ми так чи інакше отримаємо? Та звісно, отримаємо. Це точно не зрада, це ще не перемога, але початок шляху до неї. Було чітко сказано, що ми належимо до європейської родини. Це інший варіант, як сказати, що у вас є європейська перспектива. Я насправді розумію деяких європейських лідерів, коли вони не хочуть зараз сказати чіткі слова. Вони добре пам'ятають, що в 2013-2014 році Путін намагався шантажувати Януковича саме щодо угоди про асоціацію. І вони прекрасно розуміють, що це не про НАТО, не про ЄС, а взагалі про бажання Путіна мати Україну у своїй зоні впливу. І вони дуже побоюються, що зараз такі формальні кроки на шляху до кандидатського статусу в Європейський Союз, вони викличуть ескалацію, лють і дуже емоційну реакцію з боку Путіна. Тому емоційно мені, звичайно, це не подобається, як і всім українцям. Мені б хотілося більшого, але тим не менше наших європейських партнерів, тут їх обережність, я розумію, не те, що я її підтримую, я її 100% не підтримую, але розумію. І зараз буде за прискореною процедурою розглядатися Європейською комісією наша заявка. Нещодавно ми зробили оцінку виконання угоди про асоціацію, так що нема особливо, що там робити. І я думаю, що за декілька місяців ми матимемо перший результат. Ну а потім, після перемоги, у нас дуже багато роботи, оскільки шлях до Євросоюзу, він насправді дуже непростий. Коли ми прийдемо, ми отримаємо там багато зисків і переваг, але цей шлях потрібно пройти. Почув вас, пане Павло, спасибі за такий оптимістичний цей третій коментар. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в 2014-2019 роках. Героям слава, був з нами на зв'язку. Спасибі вам за коментарі.